Так, добрий день. Значить, сьогодні у нас остання пара в цьому семестрі. На жаль, часу обмежено, але все одно хочу. Тільки, будь ласка, хто зараз сидить, мені нагадаєте в кінці пари, щоб я дав відповідь на це питання. Ну, хто буде дивитися відео, він поставить на паузу, відповідно, може розв'язати цю задачу. Або, ну от, не одразу. І так, задача така. Це просто, щоб вас трошки підбадьорити. Задача така. Є картки. На одній картці, точніше, на одній стороні картки написана літера, а на іншій стороні картки написано число. Зрозуміло. Тобто ви берете картку, з одного боку написана літера, перегортаєте, з іншого боку написано число. Зрозуміло. Так? У вас є 5 карток, які лежать до вас. Значить, тут написано А, тут написано Б, тут написано 1, тут написано 2, тут написано 3. Питання. Скільки карток, ну відповідно які, треба перегорнути для того, щоб перевірити справедливість твердження. Якщо на одній стороні картки написана літера А, то на іншій стороні картки написана цифра 1. Усі зрозуміли? Значить, картки. Обов'язково з одного боку картки написана літера, з іншого боку картки написано число. У вас є 5 карток, перед вами лежать. Скільки карток, ну і відповідно які, треба перегорнути для того, щоб перевірити, ну мається на увазі, яку мінімальну кількість карток треба перегорнути, для того, щоб перевірити справедливість твердження. Що якщо на одній картці написано А, то на іншій картці написано цифра 1. З іншого боку. Мінімальна кількість. Ну правильно, можна перегорнути усі 5. Але яка мінімальна кількість? Може і 5. А що їй соответствує 1? Все. Все. На камеру нема коли. Я задачу сказав, думаєте, в кінці пари я її розповім. Так, а тепер... Поки це не тирає.